У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Ковашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про новий об'єкт природно-заповідного фонду Миколаївщини – ландшафтний заказник місцевого значення «Чортальські обрії», створений на землях комунальної власності Мостівської сільської ради Вознесенського району. Ініціатором створення заказника була громадська організація «Українська природоохоронна група». Про роботу, яка була проведена експертами, докладно розкажемо за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 30 липня, і це 888-ма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Станом на липень 2024 року у Миколаївській області від землекористувачів отримано погодження клопотань про створення 5 об'єктів природно-заповідного фонду, а саме ботанічного заказника «Баратівка», пам'ятки садово-паркового мистецтва «Миколаївська обсерваторія», пам'яток природи «Тридубські дуби», «Джерело життя» та каркас Миколи Леонтовича. Наразі площа природно-заповідного фонду Миколаївської області становить 3,18% від загальної площі області. Всього на Миколаївщині 158 заповідних територій та об'єктів, а площа природно-заповідного фонду складає 78 305 гектарів. Новий ландшафтний заказник місцевого значення «Чортальські обрії» створений на землях комунальної власності Мостівської сільської ради Вознесенського району. Про це у липні на прес-брифінгу повідомила начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Єфименко. Далі пряма мова. На сесії у червні, 27 червня, було збільшено площу природно-заповідного фонду області на 143,1 гектара шляхом організації робіт зі створення ландшафтного заказника місцевого значення «Чортальські обрії» в Мостівській громаді Вознесенського району. Ця робота тривала майже півтори роки від подання клопотання, від наукового обґрунтування, потім поки ми отримали всі необхідні узгодження з землевласниками земельних ділянок. Дякуємо нашій постійній комісії, екологічні та депутата Миколаївської обласної ради за те, що вони зрозуміли важливість цього питання та надали свої голоси 27 червня. Таким чином ми збільшили на 143 гектари площі території природно-заповідного фонду нашої області. Вона в нас наразі становить 3,18% від площі області. Всього у нас 158 заповідних територій та об'єктів, а площа природно-заповідного фонду складає 78 305 гектар. Як створювався заказник «Чортальські обрії», розпитаємо в експерта громадської організації «Українська природоохоронна група» Віктора Скоробагатова. Він з нами на зв'язку. Пане Вікторе, розкажіть нашим радіослухачам, як взагалі народилася така ідея про ось цей місцевий заказник «Чортальські обрії». Наскільки довго тривала робота? По вже створеному заказнику «Чортальські обрії» ми проводили обстеження в 21-му році. Це було до війни. Було декілька поїздок на всю територію. В результаті було визначено природоохоронну територію. Було визначено види рослин, тварин, які там проживають. В результаті цього було підготовлено матеріали для подачі в обласну державну адміністрацію. А хто звертався з такою ініціативою обстеження? Ні, ніхто не звертався. Цінність території вона визначалася вже по результатам стеження. Ми часто їздимо всюди, де збереглися ще якісь природні території. Якщо нам трапляється територія, яка має важливу цінність для збереження біорізноманіття, територія, яка, наприклад, є під ризиком знищення, бо, в принципі, вся природа не лише на Миколаївщині, вона завжди перебуває під ризиком того, що вона буде пошкоджена чи знищена, оскільки наші землі, майже всі землі, вони юридично комусь належать. Власні земель, наприклад, ці самі громади, комунальні землі, завжди є вибір або цю територію розорати, знищити, отримувати все кошти до бюджету, або її зберегти. Власне, от вибір власного збереження охорони є найбільш раціональним. І при цьому громада цього отримує доволі багато. Це не гроші,
власне, це чисте повітря, тобто екосистемні послуги, які ця територія надає. Тобто переваги для громади тут очевидні, так? Так, переваги є. Особливо, якщо територія має ще якийсь потенціал для розвитку місцевого туризму, для відпочинку. Природа, я вже сказав, надає багато екосистемних послуг, зокрема, до прикладу, степи або водно-болотні відмінки, також представлені в межах заказника Чертальські обрії, вони депонують вуглець. І завдяки цьому вони сприяють тому, що в нас клімат більш стійкий. Ці території можуть використовуватися традиційно, тобто як громадські пасовища. На цих територіях можна отримувати інші послуги, наприклад, збирати ягоди, гриби, косити сіно, випасати худобу. І до того ж, це, наприклад, долина річки Чертала. Там протікає річка Черталка, і тому важливо ще зберігати цю територію як заплаву річки, як заплаву малої річки. Ще до того ж всього чиста вода, тільки найкращим фільтром є природні території. Дуже часто річки, долини річок, заплави річок створюються до практично до самого берега, при цьому порушуються всі норми кримінального природоохоронного законодавства. Тобто такі природа надає нам такі явні послуги, ціну яких ми дуже часто не думаємо. Наприклад, скільки може коштувати чи чисте повітря, чи чиста вода. Їх важко оцінити, але при цьому, якщо спробувати порахувати це все в грошовому еквіваленті, то це справді дуже величезна сума. А потім відновити в разі втрати цю територію. Відновити на це потрібно буде набагато більше грошей. Мало ймовірно, що територія вона швидко відновиться і вона не зможе відновитися до того стану, в якому вона, наприклад, зараз. В принципі, громада може користуватися землями цього заказника і використовувати там, наприклад, там для якихось господарчих потреб. Так, заказник у нас Категорії, тобі за державні і місцеві території протестуючої особи, всі вони мають якусь певну категорію. В нашому випадку Чортальські обрії – ландшафтні заказники цього значення. Ландшафтні означає, що в межах заказника повинні охоронятися типи ландшафту, тобто вода, рослини, тварини, якісь геологічні відслонення, русло річки, заплава річки. Тобто все в тому, що воно має перебувати під охороною. Це не означає, що на цій території не можна взагалі нічого робити. Дуже часто є така хибна думка про те, що на територію не можна заходити, що вона буде закрита для будь-якої діяльності, а насправді це не так, оскільки категорія заказника вона передбачає здійснювати ту діяльність, яка не нашкодить об'єкту охорони. Тобто не будуть знищені рослини рідкісні, не будуть порушуватися селища для тварин, тому водночас з збереженням в межах цієї території можна займатися традиційною господарською діяльністю, яка тут відбувалася завжди. Регульоване сінокосіння – це регульоване застосування худоби, збір ягід, збір грибів. Тобто така діяльність, можна проводити екскурсії на територію, можна створювати якісь екологічні маршрути. Тобто така діяльність, яка буде поєднувати збереження природи і обмежену господарську діяльність. Тобто для місцевих по факту нічого не змінюється, бо територія вона в принципі використовувалася до цього як пасовище. Але якщо дивлячись у майбутнє, ця територія так само перебувала під ризиком, бо поряд контур заказника такий цікавий, бо посередині є така вирізана ділянка, як острівочок. Її, на жаль, не включили, бо ці ділянки вже були приватизовані і розорені. То посередині заказника є землі, які засіваються? Так, посередині заказника є ділянки приватної власності, які не мають цінності. То рілля, там близько 6 гектарів десь, їх не включають, вони не мають цінності. І при цьому один з таких прикладів, чому необхідно було заповісти цю територію, залишки цих всіх. Щоб вся комплексів. Територія не була врешті-решт розорена, так? Так, бо був випадок на стадії погодження створення з Мостівською сільською радою. Спочатку пропонувалося
Запорізькій трошки більше, ніж 143,1 гектар, а орієнтовно 150 гектарів, здається. Але в процесі погодження була домовленість громадою про те, що необхідно виключити одну діляночку, кадастрову ділянку, яка надана в оренду, і вона наполовину була розорена, але на цій ділянці був присутній дуже гарний степовий схил, звідки було видано рослини. Але прийшлося виключити, оскільки створення заказників і інших територій природно-заповідного фонду відбувається по факту погодження. Тобто те, що погоджує землевласник, на тій території може влаштовувати цю територію. В принципі, місцеві у майбутньому можуть використовувати цю територію для, наприклад, розвитку зеленого туризму. Так, територія загалом долини Чортали – це долина Малої річки. Там дуже цікаві ландшафти, дуже крутий правий берег долини і міський пологий берег. І доволі, як думали, річки, доволі широка запала. Там від 1 до 2 кілометрів ширини. І це створює, якщо піднятися на правий крутий схил, на найвищу точку в цій долині, то відкриваються дуже такі майбутні ландшафти, де прямо до обрію видно одного зовут, який дуже далеко, і відкривається гарна панорама на степи, на заплаву річки. Поряд недалеко знаходиться озеро Ліс, це таке водосховище, яке колись там було створено. Навколо є ліси штучні, де є там альтанки, є там місцеві спочинку. І сама територія власного заказника, вона є доволі така приваблива для розвитку туризму пріоритетного. В власне заказник Чортальський обрій, він створений на Мостівській громаді і проходить на межі з Прибужанівською громадою. Власне, в Прибужанівській громаді в 2021 році за нашими обстеженнями, також і нашим поданням, було створено заказник Чорталківський, другий, а в 13-му році був створений заказник Чорталків. І загалом ці всі три території, вони поєдналися в таке єдине ціле, і таким чином там наразі створений такий собі посередок заповідних територій, які розташовані поруч, площа їх близько 500 гектарів. Чим цікава ця територія з природоохоронної точки зору? З природоохоронної точки зору вона цікава тим, що там представлена заплавні ландшафти Малої річки, луки в заплавні, а також найбільш цінним те, що є, це є власне межа цього заказнику. Вона представлена рівнотравним тлаковим степом в межах двох балочок невеликих, балка Глибока і балка Філінська. І також невеличких діляночок на лівому березі долини річки. І, власне, в складі рослинного покриву тут зростає доволі багато видів, які занесені до червоної книги України. Зокрема, шафран стрічастий, лінники пантичні, рослі, астрагал шестистоцвітковий і також різні види соловей, які є в червоній книзі. Тут також представлена прибережна водна рослина, деревна чагарникова рослина з природного походження. Також цікавим є тварини цвіт, передкомах, які зустрічаються ті види, занесені до червоної книги України. Це, зокрема, поліксена, подолірій. На найбільшу, одну з таких важливих елементів біорізноманіття, це є птахи, більшість яких внесені і охороняються згідно додатку 2 Баринської конвенції. Це конвенція про охорону дикої флори та природних середовищ існування в Європі. І Україна зобов'язана дотримуватися, власне, зберігати оселище для так. Загалом тут відомо поширення понад 60 видів. А хто має все-таки контролювати цей заказник і слідкувати, щоб дотримувалися всі правила? Загалом законом про природно-заповідний фонд визначено, що ландшафт за режимом за охоронною територією відповідальні землі власних земель. В нашому випадку Чортальські обрії землі знаходяться в комунальній власності Мостівської сільської ради, і тому і охорона має відбуватися, і контроль за збереженням відбувається саме землевласника, саме Мостівської сільської ради. Пане Вікторе, ви задоволені проведеною роботою і результатом? Так, звісно, це наша така
як основна ціль. Коли ми досліджуємо, обстежуємо, то основною цілі цієї діяльності, яка може тривати і рік, і два, і більше, до створення таких територій, до надання їм охоронного статусу, є власне оцілью заповідання збереження надання природоохоронного статусу території. Тому, звісно, ми задоволені. Необхідним є робота по виносенню меж цього заказника. Це має робити управління екології та природних ресурсів при обласній військовій адміністрації. І тоді ця територія буде вже максимально зриватися. Тобто, якщо в разі, якщо відбудеться навіть якісь порушення, бо битва також буває доволі часто, на жаль, то при цьому відповідальність за пошкодження об'єктів охорони, за знищення рослинного покриву тварин в межах таких територій, вона набагато вища, ніж для території, які не мають такого статусу. Експерт громадської організації «Українська природоохоронна група» Віктор Скоробагатов був з нами на зв'язку. Додамо, що проєкт заказника «Чортальські обрії» розробили працівники Національного природного парку «Буський гард» у серпні минулого року. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.